Ви дивитесь новини на телеканалі С+. Мої вітання. Сьогодні у випуску, де у Слов'янську з'явився новий активний парк, та що очікує Слов'янський УТОС. Про це не тільки за мить у матеріалах моїх колег. У Слов'янську з'явився ще один активний парк. Він був створений за програми президента «Здорова Україна». Його побудували на пляжі озера Висового. На відкритті побувала і наша знімальна група. Подробиці у сюжеті. Спортивні майданчики з QR-кодами та локації з тренажерами навантажень на різні види м'язів. У Слов'янську з'явилася ще одна спортивна зона – активні парки локації «Здорової України». Побудували майданчик на пляжі озера Висового. Об'єкт став частиною програми президента «Здорова Україна», яка почала діяти в цьому році. Активний парк відкрили за участі працівників Донецької облдержадміністрації та міської влади. Будемо тренувати, будемо займатися. А гроші ми будемо платити додатково. Як? До нового року буде фінансова. Ну а ми на цьому не зупиняємося. Розвиток спорту буде процвітати як в Слов'янську, так і в Донецькій області в цілому. Площадка вже просто назвати там язик не поворачується, більші функціональні. Проект реалізовувався при софінансуванні з місцевого бюджету, 560 тисяч на цей проект з місцевого бюджету було потрачено. 12 таких комплексів по різним мікрорайонам нашого міста, в тому числі і в присоединившихся громадах такі з'являються комплекси. Срок реалізації цей рік, із 12 вже 8 зроблено повністю в такому виді, як ми сьогодні присутствуємо тут. 2 доустанавливаються на стадіоні Скиданова, а також 2 вже в роботі теж. Тобто 12 всі будуть до нового року встановлені. Задача стоїть така. Активний парк – це 6 тренажерів «Просто неба». Кожен з них має інформаційну табличку. Якщо навести на неї гаджет, відкривається сайт з відеоуроками. У якості тренерів – відомі вітчизняні спортсмени. Площадка достатньо універсальна. Тут можна, в принципі, працювати на всі групи мишць. Ви бачите, що є лестниця, з лестницею можна працювати. Також є різні тренажери для підтягувань, укріплення верхньої частини корпусу. Також можна працювати на прес. От тільки що ми робили упражнення. Прес, ноги, в принципі, кор, все, що потрібно буде, тут можна зробити. Любитель спорту одразу може переходити на більш складний етап за. Відтак відвідувач парку зможе пройти весь комплекс справ в одному місці. Тренування на новому спортивному майданчику спробували студенти факультету фізичного виховання та спорту Донбаського державного педагогічного університету. На площадки, на такі, ну, часто посещаю, це дуже круто, то, що вони і для дітей, і для дорослих. Якщо, допустимо, чоловік прийшов і він не знає, що йому робити, звісно, можна використатися цими QR-кодами і почати тренування. Там проводяться тренування від президента України, від всяких спортсменів, які виступають на Олімпійських іграх. Є попит на це, є на це попит, тому що молодь займається. У нас у місті є в університеті факультет фізичного виховання, там всі спортсмени, всі бажають займатися, також є дуже багато громадських організацій, організації спорту, які в даний час в карантинних заходах треба підтримувати свою форму і займатися на отаких от вуличних площадках. Створення активних парків триває по всій Україні та фінансується за рахунок бюджетів усіх рівнів – державного, обласного та бюджету громади. Донеччина спортивна і прагне, щоб спорт був таким, знаєте, активним дозвіллям кожного мешканця, хто бажає займатися спортом, щоб це було доступно, щоб це було комфортно. У Донецькій області буде створено 150 таких майданчиків. І загальна вартість цього проєкту, цих 150, це 72 мільйони гривень. З них 80% – це кошти державного бюджету і по 10% – це кошти обласного бюджету і бюджетів громад, у яких вони розташовуються. Загалом на Донеччині вже побудовані 120 таких спортивних майданчиків. Ще 30 будуть відкриті до кінця поточного року. Активні парки локації «Здорової України» будуть побудовані у кожній громаді Донецької області. 2 дні 15 та 16 грудня у Слов'янську проходить форум, присвячений розвитку регіональних перспектив. Організатор заходу – осередок громадянського суспільства «Друкарня». Вони зібрали в одному місці різних спікерів, аби обговорити перспективи та шляхи розвитку Слов'янської ОТГ. Слов'янськ обраний для проведення заходу не випадково, адже в ОТГ склалась досить складна економічна ситуація. Наше таке мероприятие интересное, в первую очередь, и важное для нашего города, для области, для Украины в целом, проходит именно у нас, потому что всегда мы отмечаем, что в тех регионах, которые помимо, ну и так, не очень самая лучшая ситуация экономическая, плюс еще находится недалеко от зоны боевых действий, соответственно,
на, понятно, що розвиття економіки дуже важливий процес. Перший день був присвячений розвитку промисловості, обговорювали смарт-розвиток, створення індустріальних парків та взаємодію влади та громади. Другий день форуму був присвячений обговоренню іміджу громади, міжнародному донорству та необхідності створити інвестиційний паспорт громади. Це форум під назвою «Розвиток регіональних перспектив», який ми, Центр громадянського суспільства «Друкарня», проводимо в партнерстві з Конрадом Фонрада Аденаура, місто Харків, та українською державною організацією «Ukraine Invest». Цей форум перший такого роду в Слов'янську, тому що він сфокусований саме на економічному розвитку слов'янської громади. Детальніше про теми, які обговорювали на форумі та інтерв'ю з провідними спікерами заходу, дивіться в наступних випусках новин на нашому каналі. Члени Слов'янського УТОСу стурбовані. Багаторічний очільник Олександр Ткаченко пішов з життя, і подальша доля товариства залишається невизначеною. Останніми роками УТОС практично не працював, але люди хочуть відродити його діяльність. 16 грудня вони зібралися, аби з'ясувати, що робити далі. Але їм навіть не вдалося потрапити всередину приміщення. Чому, знають мої колеги. Нещодавно пішов з життя багаторічний очільник Слов'янського УТОСу Олександр Ткаченко. Члени товариства стурбовані. Що буде далі та чи можливо відродити діяльність установи, яка останніми роками фактично не працювала? Вони зібрались, щоб знайти відповіді на ці питання. Ми тут зібрались для того, щоб зрозуміти, буде ли працювати наш УТОС, буде ли він давати можливість людям з інвалідністю по зрінню, мати можливість працювати, существувати. И вообще, должен ли он и исполняет ли он на данный момент свои статутные обязанности? На жаль, потрапити всередину будівлі людям не вдалося. Новий керівник, якого призначили замість Олександра Ткаченка, на зібрання не прийшов. Довелося спілкуватись на вулиці. Пригадали часи, коли товариство працювало та було для людей з вадами зору второю родиною. Ми були повноцінними людьми, ми себе вважали. Ми працювали, женились. Дітей воспитували, все-все, як інші громадяни тоді Союзу були, так і ми були. Все-все в нас було. Часто? Самодіяльність була, художественна, пели пісні, танцювали, тому подобне. Все було, як у людей. Работали, работали. І работали. Головним образом, що ми работали. Коли УТОС працював, тут виготовляли картонну упаковку, збирали електричні прилади та інші вироби. Але з часом почався занепад і поступово все зійшло на нівець. Хоча потреба в такому закладі є. У нас є люди, які нуждаються в роботі, а особливо молодь, яка тиняється, не знає, куди їм йти, а їх на роботу нікуди ніхто не бере, тому що люди не зрячі. Вот. А зачем брати людей куди-то на роботу, якщо у нас є своя база? Начни працювати і буде все нормально. Зараз цього немає. Сейчас даются помещения в аренду, непонятно, кто здесь, что здесь делают. Нас сюда не допускают. Когда начинаешь говорить о том, что, ребята, давайте что-то решать, мы ничего против не имеем, но давайте решать. Ребята, вот как вы видите, не пришел ни председатель, ни ИО предприятия, которого назначили, не знаю, каким образом. Голова Донецької обласної організації людей з інвалідністю Надія Паламарчук каже, щорічно всім організаціям УТОСу в Україні з державного бюджету виділяють майже 40 мільйонів гривень. Але куди йдуть ці гроші, не зрозуміло. Київ назначає директора підприємства і председателя общества. Не люди, які тут живуть. Назначають ті, які ні разу тут не були. Ви бачите, на території такі фури, тут така йде робота. Тут здано все до метра в аренду, воно функціонує. Але як це функціонує, ніхто не знає. Приєдналися до акції відомі слов'янські спортсмени-паралімпійці, багатократні чемпіони світу з плавання Олександр Мащенко та Віктор Смірнов. Кажуть, УТОС треба відродити, щоб він, як і раніше, став осередком для спілкування людей з вадами зору. О тому, що у нас є в місті взагалі підприємство УТОС, для мене це як новость. Я більше 20 років живу в Слов'янську, але я ніколи не присягався. Оказується, тут є матеріальна база якась. Ну, тобто, і ми, чесно говоря, дуже неприємно, що спільності потрібно, ну,
так услышать какие-то ответы хотелось. Но руководитель, исполняющий обязанности, не пришел, то есть никто из руководства не пришел, как бы, пообщаться, рассказать как, о сложностях, о трудностях, почему мы живем в Славянске, не знаем, то, что у нас есть такое предприятие. Какой-то сделать минимальный спортзал, чтобы человек мог поддерживать форму, просто там сделать, ну, кружки какие-то, шахматы, шашки, потому что, ну, для человека с первой группой инвалидностью, который сидит дома и без общения, это была бы, ну, колоссальная бы поддержка. Наши паралимпийские чемпионы предложили свои услуги незрячим людям. Они хотят создать серьезную организацию, войти в здание, продолжить работу и обязательно найти тех спонсоров, а у них есть, создать то предприятие, которое бы сегодня котировалось в современных условиях и давало возможность и зарабатывать, и как быть, иметь зарплату, и зарабатывать для общества, и помогать тем, которые совершенно ничего не могут сделать. Також учасники зібрання мають намір розібратися у фінансово-господарській діяльності УТОСу. Тож, чи вдасться ініціаторам змін втілити їх в життя – побачимо. У Краматорську відкрилася головна резиденція Святого Миколая. Її прикрасили власноруч зробленими виробами, цікавими ялинками, фотозонами та локаціями для майстер-класів. Першим резиденцію відвідали діти з прифронтових Авдіївки та Торецька. На Донеччині відкрили резиденцію Святого Миколая. Маленьких та дорослих, які вірять в диво, цей герой зустрічатиме у Краматорську. У день відкриття було справжнє свято. Гості співали, танцювали та веселилися. Резиденцію Святого Миколая прикрашали власноруч. Казкову новорічну атрибутику виготовляли діти, які займаються в закладах позашкільної освіти Донецької області. У нас у кожного був свій майданчик, який ми окремо спочатку хотіли прикрашати, але так вийшло, як ви бачите, що ми всі зробили щось в одному стилі. Тому ми домовлялись, ми спілкувалися і прийшли до такого результату. Бо це не казковий ліс, так? Багато ялинок, казкові тварини, звірі. І потім вже резиденція, камін та крісло, яке ви бачили. Новорічна атрибутика вийшла дуже яскравою, безліч ялинок із різних матеріалів. Одна із головних прикрас – ялинка в скандинавському стилі. Не просто прикраса, а арт-об'єкт. Організатори кажуть, хотіли створити щось незвичне. Ця ялиночка – це наша була ідея. Ми дуже довго думали, що зробити таке, щоб воно було дуже незвично, тому що ці ялиночки вже є у кожного. І тоді ми вирішили, що це повинна бути зовсім така ялинка, якої нема ні в кого. І тому це і художники-оформителі, і тут приймали всі у нас участь, які виготовили своїми руками цю ялиночку. Першими казкову резиденцію відвідали школярі з прифронтових Авдіївки та Торецька. Змогли сфотографуватися у спеціально створених локаціях та взяти участь у різноманітних майстер-класах. Восьмикласниця Аліна Морозова каже, змогли відволіктися та цікаво провести час. Свято було веселе, повертає у дитинство, тому що, ну, у кого дитинства не було, хто серйозні батьки, це дуже важливо було. А декорації дуже чарівні. Я не бачила ніколи, в нашому місті таких декорацій ніколи не було, ніколи не костюмів, ніколи не такого народу, яких, ну, ніхто не проводив там таких свят раніше. Планують, що святкову резиденцію Святого Миколая у Краматорську відвідають більше 2000 дітей Донеччини. Насправді ми все це робимо лише для діток. Ми дуже хочемо, щоб вони забули про всі ті страхи, про всі ті негаразди, з якими вони зустрілися в такому ранньому віці. Боже дітвора з Торецька та Авдіївки – це прифронтові міста. Я особисто виходячи до них, я дуже хочу, щоб вони посміхались, щоб для них це свято було свято. Окрім святкової резиденції у Краматорську, працюватимуть ще 12 у різних об'єднаних територіальних громадах області. Вони прийматимуть гостей до 19 грудня. Такими були новини сьогодні. Я прощаюсь з вами до завтра. Бувайте здорові, шановні, та бережіть себе.